Стрілянина у військкоматі на Росії. Подробиці, які маємо на цю мить, розповім у цьому відео. Я Катерина Федотенко і це «Фабрика новин». Отже, сьогодні у Іркутській області Росії чоловік відкрив стрілянину у воєнкоматі, при цьому поранив військового комісара. Телеграм-канали вже опублікували відео інциденту. На ньому людина, яка стоїть на сцені в невеликій залі, стріляє в чоловіка за кафедрою, після чого той падає, а решта присутніх із криками вибігають з приміщення. Далі цитата свідка, яку наводить російське видання – сьогодні примерно в 11:40 пришли в военкомат, отдали документы. В первом часу военком повел часть в актовый зал, начал рассказывать о ситуации в стране, о том, что он исполняет волю государства и все в таком роде. Затем подскочил стрелок, подошел к нему и сказал: «Сейчас все поедем домой», и выстрелил военкома. «Я упал на пол, после второго выстрела я побежал». Кінець цитати. Повідомляють, що військовий комісар району Олександр Єлісєєв перебуває в реанімації у вкрай тяжкому стані. За даними видання МАШ, він має 6 кульових поранень. Правоохоронці одразу затримали нападника. Ним виявився 25-річний місцевий мешканець. Він і назвав своє ім'я журналістам Руслан Зінін. Чому вдався до такого кроку, не пояснив. Проти нього вже відкрили кримінальну справу, ну а тим часом російські засоби масової інформації поспілкувалися з його мамою. Та каже, що син дуже засмутився через те, що його товаришеві, кращому другу, навіть прийшла повістка про мобілізацію. І вранці чоловік сказав бабусі, що йде до воєнкомату добровольцем. Що сталося далі, ви в курсі. Місцева влада вже розпорядилася посилити заходи безпеки у воєнкоматах, тим паче, що після оголошення мобілізації на Росії почалася нова хвиля підпалів воєнкоматів. З 21 вересня відбулося щонайменше 11 таких спроб. Друзі, підпишіться, аби знати більше, поставте лайк. Я Катерина Федотенко, це «Фабрика новин». Побачимось!